Якщо в четвер ви побачили Діда Мороза чи Снігуреньку за кермом, не дивуйтесь. На вулиці міста вивели колону святкових тролейбусів. Такий подарунок на честь Дня Святого Миколая містянам традиційно зробили в міській електротрансі. 8 тролейбусів зі святковою ілюмінацією проїхали по своєму маршруту. На кінцеві 9 до 10 тролейбусів проходить новорічний парад. 8 тролейбусів відправляться до Рішельєвської, а потім знову приїдуть в тролейбусне депо на вулицю Інглезі. Всі вони прикрашені новорічними гірляндами, а співробітники «Одесьгорелектротрансу» наряджені у Дідів Морозів та Снігурняк. Три роки підряд вже на День Святого Миколая ми робимо таку колону з таких прекрасних тролейбусів і проїжджаємо до центру і обратно. Начинали с 6 машин, потом добавился БКМ, потом добавился это электробусы. С каждым годом, если будет добавляться в модельном ряде какая-то дополнительная машина, новая модель, она будет добавляться и в этом параде. Святкові тролейбуси вже вийшли на свої звичні маршрути. Новорічна ілюмінація прикрашатиме їх до 20 січня. На черзі – парад трамваїв. Його зазвичай влаштовують під Новий рік та Різдво. Цьогоріч у колоні можна буде побачити і найдовше в Україні «Одіссей Макс».